він був написаний після прочитання Кобзая. Більшість віршів в мене написані після того, як я щось пережив, відчув, щось мене вразило, тобто я досить вразливий. Емпат. Ось такий віршик. Слухаємо. Козак плаче на могилі, а правди не знає, що на неньку Україну недух наступає. Палять села, все руйнують вороги трикляті, а дівчаток, українок будуть гвалтувати. У кайдани закували, сміються, кипкують. Де ж ті славні отамани, де вони воюють? Може вони десь за рогом, може десь за бродом, може кров'ю оросили вони річки воду. Та загинули герої, були, вже немає. Сльози ллються, невже справді правдоньки немає? Невже славну Україну, землю цю багату, будуть грабувати чужинці і руйнувати хати? Невже, Боже, справедливий все це їм пробачить? Невже люди, українці, день у день що плачуть і благають, і все молять Боженька святого, порятуй або візьми нас під крило до Бога? Не діждуть тієї днини, щоб жили, як люди. Та усе нам час покаже, буде чи не буде. Це любимий вірш звукорежисера, оператора. І взагалі один із останніх актуальних віршів. Слухаємо. У нас кайпацтво не скінчилось, по-іншому назвемо його. Законами тепер одіто, і знов терпіти нам дано. Та люди стали відчувати і виступати, щось не так. Проте не в силах ми спинити оцей державний вічний шлак. Майдан зібрали, мирний мітинг, та вибрали, кажись, свого. Проте де очі нам подіти, бо той є трішечки того. Він скаже людям, любі друзі, бандитам тюрми, все було. Проте ті самі жирні пики пропихують своє добро. А потім ще одна мордяка, і руки сраки віддавна, та мав він замки скотиняка, і бабла, короче, дофіга. Лице і представник держави, оця людина, це гарант? З подачі рижого дружбана він пан, він бог, він депутат. Та трішки часу проминуло, люди терпіти не змогли. Зібрався натовп на Майдані, наклав тоді він у штани. Подумав, може як раніше? Сказав і виданий закон. Цей натовп треба розігнати. Є зброя, беркут є на то. От так загинули ті люди. Хтось пав героєм, хтось не так. Проте людей це не спинило. І втік в Росію той мудак. Прийшов на зміну, ну й мордяка, ще більше, ніж у тих була. Хоча й розумна головата, проте собі все загриба. Ти глянь, за ним є ті ж люди, що й раніше тут були. Приймають знов свої закони всі родичі, брати, куми. Скажіть, коли ж це закінчиться? Коли земля буде своя? Щоб вільно жили мої діти, щоб вільно і пожив ще я. Маленькі, коротенькі віршики, які віршиками важко назвати, але такі був час, вони писалися в період СМС. Ну і відповідності, як СМС-ки були відправлені. На мою думку, вони вже довершені, тому більше я вже до них не повертався. Кохання – світле почуття, що небом послане людині. Все пережив, і вдячний я, бо був по-справжньому щасливий. І другий вірш. Теж такий. Ніжність хай тебе накриє, та любов моя зігріє в цю холодну зимну ніч. На добраніч. Це мій псевдонім, якщо що. Вірш «Роздуми». Написав його доволі недавно з подачі мого звукорежисера відео, як там називається, не менше з тим. Він мене надихнув, тобто сказав, що
то, що я пишу, воно може комусь і треба, що хтось може захоче це прочитати, хоча я просто писав для себе раніше. Не вічне є тіло, однак є душа, на грішній землі проводить літа, і місію має, як Божу, і свою, проте забуває людина яку, отак серце б'ється. Дитина росте, як губка, вбирає навколо усе, пізнати цей світ, а також людей, учити, навчатись, ще море речей, довкола весь світ, що захоплює нас, проте він не завжди є добрим для нас. І треба вставати на ноги свої, щоб твердо ходити на нашій землі. Ми трохи навчились, як тільки могли. У цьому батьки і вчителі помогли. Тепер буде вибір у кожного з нас. Ми йдемо вперед щосекунди, весь час. Отак потихеньку я йду до мети. І вірю, і надіюсь, що зможу знайти дорогу до щастя, що тільки моя. Прийму тоді в свої почуття. Ще один вірш «Роздум», трошечки більш старенький, але вроді непоганий. Слухаємо. Я хочу заснути, заснуть назавжди, побачить в пітьмі незнані світи і там побувати, де досі не був, та знову згадати все те, що забув. Минуле позаду, його не вернеш, без нього далеко вперед не зайдеш. Та й жити минулим не варто, повір, хоча й попереду чекає нас біль. Та все, що не вб'є, загротовує нас. Ми йдемо вперед, чекаємо свій час. Комусь пощастить, і свій шлях він знайде. А хтось на шляху все втратить себе. Також деякі вірші пишуться, просто почувши якесь слово, подія, яка взагалі може бути не зв'язана з цим віршом, але в відповідності вона є тим поштовхом, який надається в написанні того чи іншого вірша. Ось такі віршики. Уста відкрилися в слова, як дощ рясний заморосили, і думки збираються в потік, проте не вистачить їм часу і сили, усе обман, що навкруги. Вдихаємо ми щодень оману. Ми брешемо всім і самі собі, шукаємо в інших ми пошану. Хто ж ти насправді? Обміркуй! І зупинись хоч на хвилину. Відкриєш світ у тую мить, і моє серце відпочине. Ще один вірш «Роздум». Теж новий доволі. Всього тут десь з тиждень йому часу від зйомки. От такий віршик слухаємо. Ця тиша говорить, розслабся, забудь. В свідомості знайдеш ти радісну суть. Все те, що не бачив, пізнаєш, повір. Можливо, всередині нас живе звір. Він з нами говорить і мурликає нам, а також веде по незнаним стежкам минуле. Майбутнє, усе тут сплелось, живе тут кохання і ненависть когось. Можливо, знання це з минулих життів, а може не звідане з інших світів. Проте неважливо, хто, звідки чи де. Одне основне, що воно нам внесе. Деколи в написанні своїх віршів треба було пробувати щось новеньке. І от один із таких стилів я попробував, маленький коротенький віршик, і ось що з цього вийшло. Життя поняття є широке, життя це деколи жорстоке, життя своє ми не цінуємо, та деколи життя марнуємо. Життя коротке дано, та пізнання несе воно. Сам би віршик я би в цю збірку не включив, але сама кінцівка мені дуже подобається, і за цього цей віршик і сюди війшов. Якщо все буде далі, гарно, то можна буде потім ще і трошечки комедійних віршів додати, в мене і такі є. А поки що такі серйозні роздуми, а після цього буде трошечки про кохання. Так ось, спочатку віршик «Роздум». Думки чомусь такі глибокі, ти лиш зберись і відчуваєш кроки свої, її,
чи когось на землі. Вони ще можуть йти з глибини душі. Ти запитаєш, що вони дають? Та лише життя це зможе пояснити всю суть його. І що вони несуть? Ту мить, яку ти можеш зупинити. Хіба це не блаженство лише збагнуть, що ти живеш і далі будеш жити? Цей віршик був написаний в університеті під час навчання. Був у мене такий предмет, як психологія творчості. І на цьому предметі, на практичному занятті, було завдання в кожного своє. І в мене дісталося таке завдання. Треба продовжити фразу «Життя – це яблуко». Ну і за 45 хвилин, бо 45 хвилин нам щось там інакше розказувало, щось ми там відповідали, я написав отакий віршик. Ось що з цього вийшло. Життя – це яблуко пізнання. У ньому всі знаходимо ми свою дорогу розставання і квіти теплої весни. Оце життя нам дарувало тепло, надії і любов. Та ось це яблуко зів'яло. Прийшла листасть, сум прийшов. Одне лише не заспокоїть, коли постаріємо всі ми, що не дарма життя прожили, вкусили яблуко весни. Ну, а тепер любовна лірика. Куди без неї? Любов – це двигун, рушій прогресу. І взагалі, цей вірш був написаний років 10 назад. Може, навіть більше. Коли в мене було перше моє кохання. Не те закоханість, те дитяче кохання, а саме дійсно перше справжнє кохання. І ось така фраза від моєї дівчини, що справжнє кохання є трагічним, і стала поштовхом до написання цього вірша. Справжнє кохання є трагічним, та як це чути некомічно, вона сказала так мені. І опинився я в пітьмі. Кохання принесе страждання, і в голові усе гудить, та серце б'ється. Не спинить цю біль, цю кару, небуття, але таке воно життя. Чому ж тоді до нього прагну, як до гріха? Це спонука, та вже спинитися не можу. Це рок, це доля я така. Невже не справжнім є кохання, що прагне в щасті розсвісти? Зберуся силами і востаннє, я спробую таке знайти. Деколи сильні почуття дуже сильно ранять. І особливо, якщо ті почуття дійсно справжні, сильні, то свій світ вони лишають назавжди. Та чи потрібні ті слова, що в тишині лунають знову? І воля добра моя, і всі ті пафосні розмови, як спогад світла у пітьмі. Десь мерехтить, щось зігріває, та знову я на самоті, і серце так болить, страждає. Наче минулим я живу, хоч крок вперед, але куди він? Чи є до щастя вороття? І якщо є, скажіть, який він? Пусті слова, пусті думки, пусте життя я проживаю. Кохання б'є когось в житті, але мене воно вбиває. У мене була практика в літньому таборі, і от після цього я написав цей вершик. В дорозі довгій ми лиш гості, і табір спогади нам дав. Робота наша закінчилась, тому цей вершик я і склав. Наскільки рідними ми стали, і це всього за кілька днів. Кінець настав. Ми попрощались. Цей час усе ж нас розлучив. Та все ж мені ти приглянулась, надію дала на життя. Думки у серці стрепенулись, радіє в мене вся душа. І час неначе зупинився. Її побачив, наче в сні. Вона пішла, і я умився, неначе в місячній росі. Та сонце й те ясніше сіяє.
і літо, і далі собі йде. Хоча минає, все минає, а я лиш згадую тебе. То також один із ранішніх віршів. Тут я згадую великого письменника. Шекспір колись іще писав, тоді трагедію він склав. І щоб ім'я своє вписати, прийшлось кохання обвінчати. Та з ким? Тут геній проявився. Щоб смерть прийшла і навалився на дві сім'ї великий гріх. Бо ворожда згубила їх. Ромео випив ту отруту, не пережив тяжку розлуку з прекрасною. Джульєтою звали. Вони вважали, що кохали. І це насправді так було. Та ось до чого призвело. Чотири смерті в серці сміх. Кохання їх згубило всіх. Щоб Богом стать, треба любить, прощать, кохать. Та пережить тяжкі муки в хвилини довгої розлуки. І щоб відчути, що ти живеш немарно, та будеш жити далі непримарно, треба коханим бути хоч раз в житті. Це дуже тяжко в самоті. Відчуть, що ти жаданий, потрібний та коханий. Ці сподівання марні? Ні. Ти все обдумай і напиши мені.